наливайки в армію. Їх постійних клієнтів в Івано-Франківській мерії пропонують відправляти до війська. Потенційних відвідувачів місцевих наливайок повсякчас виявляють під час рейдів місця незаконного розливу алкоголю. З воєнкоматом їхній представник іде, оточуєте, переписуєте до військ. Або управлінням сприяти, або піде. Постановка така питання. Або 20 чоловік з управлінь з комунальних підприємств йде, або 20 тунеядців. Рейди по наливайках систематично проводить муніципальна варта. Ідею міського голови щодо відправки пияків в армію не підтримують. Переконані, алкоголікам не місце у військових частинах. Військовий комісаріат теж, як на мене, не потрібно. Військовий комісаріат потрібно залучати до промо-акцій, до показових виступів військових, до проведення популяризації професії військової, для роботи з тою молоддю, яка може піти навчатися на офіцерський склад сучасний, з оновленою армією, тому що нам необхідна нова армія. Це трошки неправильний підхід, не потріб скидати в армію. Таке практикують у Львові та Тернополі. Івано-Франківські вартові кажуть, їхня діяльність стосується забезпечення громадського порядку. Повістки роздають у військкоматі. Я не до кінця бачу в тому зміст, скажімо так. Тобто рейди для того, щоб дотримувався порядок публічний, так, в тих місцях зробити можна. Тобто біля нічних клубів, в районах біля нічних клубів, для того, щоб люди відпочивали відповідально і там вживали алкоголь відповідально, то не можна заборонити людям відпочивати, в принципі. Муніципальна варта виявила 6 постійно діючих точок, де збувають алкоголь. Управи на діяльність таких генделиків досі немає, кажуть вартові. Михайло Березень, Віра Лучина, Андрій Бойко. Новини на Вежі.